У столиці транспортна міліція посилила охорону стратегічних об'єктів. Серед них – вокзали та залізничні мости. Також пильно оглядають потяги з південного та східного напрямків. Шукають пасажирів зі зброєю або вибухівкою. Громадян просять бути пильними та повідомляти міліціонерам про небезпечні предмети, аби запобігти можливим терактам. Я хотів би звернутися до громадян та пасажирів, які прибувають або відбувають з міста Києва, з метою надання нам допомоги у разі виявлення будь-яких небезпечних речовин, безгосподарських речей, щоб вони терміново цю інформацію надавали працівникам міліції, які несуть службу на вокзалі.